Окей, uh, okay, да. uh, Тобто про що хочеться поговорити сьогодні? А uh, це uh, про те, uh, як ми будуємо дата архітектуру на конкретному прикладі. Тобто, це конкретний uh, живий приклад, який був реалізований, uh, побудова дата uh, архітектури з нуля, використовуючи uh, ті практики підходи, які ми uh, знаємо тут в серві. Я думаю, багато хто з вас проходив uh, architecture in… Консалтинг воркшоп. І в принципі, тут були застосовані ті практики, які ми там вивчали, і чому я хочу поділитися з вами цим? Тому що це, ну, по-перше, я небагато бачив презентації, де розповідають про те, як будується саме дата архітектура. Тобто, звичайно, це побутово якихось більш великих солюшенів, інтеграції інших, а тут виключно суто дата архітектури. От, по-друге, це синапс, який, в принципі, зараз трошки відходить, поступаючись в фабріку. А по третє, я ще хотів також поділитися тими, як на мене, цікавими ситуаціями, які траплялися на інших приселах, Discovery, активностях, які, можливо, для вас будуть цікавими. От. Тобто, це якби. Ще раз прохід по як я думаю, по тим а, моментам, які ви і так знаєте, як з цим працювати, і просто як: а, типу, back to history намагання а, показати, як ми працюємо з побудовою дата архітектури. Що саме ми розглянемо? Тобто, ми, а, я вам трохи розповім а, про PreSale. Uh, що це за процес, для чого він треба, як він проходить. Потім uh, ми пройдемось по Discovery на цьому конкретному uh, прикладі клієнта. Оглянемо, як вибудовується Architecture Vision. Звичайно, там багато всього просто скіпнуто, багато всього буде out of scope, бо це просто нереально за цей короткий проміжок часу все це розказати. Тому uh, почнемо з присейлу. Uh, взагалі, uh, – це активність. Uh, яка покликана на те, щоб залучити нового клієнта, або залучити новий бізнес існуючого клієнта, або розпочати якийсь новий проєкт, нові активності? Ця активність вона специфічна. Вона дуже часто обмежена по часу, тобто, е, особливо, якщо клієнти там або великі, або е, навпаки, маленькі у них немає часу, у них зазвичай немає часу на все це. Особливо, якщо клієнт новий. Тобто він каже, окей, у вас є 30 хвилин, ось вон таймслот, приходьте, давайте. Тому е, е, команда, яка приходить на присейл, вона зазвичай намагається за ці коротенькі 30 хвилин, з яких ще й витрачається 5-10 хвилин на знайомство, на якісь... Е, Small Talk, Breaking the Ice і інші активності ще й е, має встигнути зрозуміти, що треба клієнту, має встигнути розказати, які ми класні, і так далі. Тому часто присейл втрачає е, якби дуже багато е, дійсно важливих е, речей інформації, е, подробиць, які е, потім впливають на прийняття рішень як архітектурної, так і реалізації, так і бюджетів і всього іншого. От, а ще бувають ситуації, коли м -м, пресейл е, проводять люди, які, е, наприклад, там тільки вміють продавати і продають активно, і тоді, взагалі, ми навіть не встигаємо ніяких технічних деталей зрозуміти. Але в нашому конкретному прикладі ми мали непоганий стартінг поінт як то кажуть. Тобто, е, під час прицейлу ми зуміли, зуміли по-перше, познайомитися з клієнтом, ми зуміли зрозуміти. А, а, який бізнес у клієнта, що, що він хоче від нас, і де у нього болить? Тобто, клієнт а, займається архітектурним бізнесом, але цей бізнес у нього трохи специфічний. Тому що місто, в якому він працює, воно е, обмежено е, з одного боку архітект... е, не архітектурно природними обмеженнями. Тобто є гори, воно не може розширятися в той бік. З іншого боку, воно обмежено з боку законодавчого законодавчого з боку. Наприклад, у них є обмеження по тому, що вони не можуть в цьому місті будувати будинки більше ніж сім поверхів. От потім там є ще інші обмеження, тобто. Як для того, щоб працювати на рин на такому ринку нерухомості, їм треба щось придумати, щось вигадувати, і вони вигадують. Тобто, вони будують на основі існуючих будівель, комерційних і некомерційних. Тобто, як це стається? Наприклад, вони бачать, що є будинок чотирьохповерховий. Вони можуть зрозуміти, вони розуміють, що можна ще добудувати один-два-три поверха. Вони роблять аналіз структури цього будинку, якщо це можливо, добудовують. Якщо це неможливо і можна домовитись з власниками, вони його руйнують, будують, але знову ж таки, там є особливості свої в тому плані, що навіть якщо ти руйнуєш об'єкт, то з, е, е, згідно з законодавством 90% матеріалів з е, зруйнованого будинку мають бути перевикористані в новому. І вони все це обраховують. Тобто досить такий специфічний, але цікавий бізнес. Яка проблема в них? Проблема в них в тому, що для того, щоб все це робити опрацьовувати, у них використовуються різні системи, різні аплікації, дещо вони робили самі, дещо купляли? Ну і звичайно, вони прийшли до того моменту, коли вони хочуть дані всі ці об'єднати в одній системі? От відповідно, ми. Зрозуміло їх проблему. Вона тут е, починає поділятися поділяти на декілька напрямків. Ми починаємо вже е, бачити для себе деякі системи, на які треба буде звернути увагу при подальшій інтеграції. О, не інтеграція, а побудові архітектури. Але принаймні ми маємо непогану е, картину. Ну і от з такої картинки ми починаємо. Тобто, е, фактично, те, що треба клієнту, це оця червона лінія. От він прийшов і каже: Мені треба оце. От, е, е, Тобто, з одного боку, непогана е, стартова е, якби, точка, з іншого боку, ну як на мене, недостатньо. Е, тут хотілося б розповісти про, одразу про один теж цікавий е, е, приклад, який стався е, якраз на приселі. Тобто, е, що було на цьому приселі? Е, приходить клієнт е, і каже: нам треба побудувати і кіль процес. У нас є от картинка така. Інфраструктура, нам треба наші ролдані завантажувати, агрегувати, складати в стейдж, уже існуючого дата верхауса. В цей момент пресейл э, каже не слово більше, і тіль це наше друге ім'я. Ми всі мегапрофесіонали, Ми вам це зробимо тут. Взагалі нема про що говорити. Це все, типу, ну блін. Ми там тисячу проєктів подібних побудували. Можемо одразу тиснути руки і так далі. От і все ніби непогано. Ну, дійсно, ну що ну, може статися? Да? Ми знову будуємо і тіль процес то, то екстракт transformation лодінг для якихось даних. Ми вміємо їх процесувати, Ми можемо побудувати дешборди в Power BI, але виникає але на буквально ж першому технічному мітингу, коли клієнт починає розповідати, все ж таки, а що ж їм треба, з'ясовується, що оцей ось кар'єр. Там, де вони добувають матеріали для будівництва, він взагалі відокремлений від світу, тобто у нього нема зв'язку. Оці ці системи, там поставлений отакий от контейнер. Цей контейнер вміє роздавати 5G. Ці системи між собою, вони там стоять сенсорні датчики, вони вміють збирати дані, вони вміють навіть складати ці дані, але складають вони в цей контейнер. І тобто, банальна задача Extract Transformation Loading дані перетворюється, що ну, давайте, завантажуйте. А дані просто в контейнері стоять десь посеред кар'єру, і це вже зовсім інша задача. Да? До цього якби хотілося б бути готовими, і принаймні пресейл мав би таку інформацію нам надати. Ну, але як є? Іще невеличкий нюанс, який а, виліз а, а, так само тут: це те, що, наприклад, є системи як оці ваги. А які взагалі ніяк не інтегруються, тобто вона не може бути інтегрована по API, у неї немає навіть ніяких там компортів, нічого, все, що вона може, вона може надрукувати такий чек, де написано скільки ж відвантажили тієї чи іншої продукції, а клієнту ці дані потрібні. І от від простого ETL ми вже виходимо на те, що якось треба інтегруватися з цією системою. На той момент ще Starlink не був так розвинутий, як зараз. Я думаю, зараз би це рішення одразу тут прозвучав би Starlink. Тут у нас вже йде Image Recognition. Я не кажу, що ми цього не можемо зробити, але це ну задачі іншого рівня, і відповідно іноді. Е Теж трапляються такі ситуації, як, наприклад, приходимо на пресейл, а клієнт одразу каже: да на що мені ваші дискавері? От була теж реальний кейс. Прийшли два таких, ну, як у нас їх називають братка, але це такі європейські братки. Uh, у них uh, там щось з фінансами, я не пам'ятаю точно, який у них бізнес, але їм треба було інтегрувати. У них все було в ексельчиках, купа ексельчиків, а ми їм починаємо казати, що треба ваші дані проаналізувати, зрозуміти. У вас там вон там десь Google Doc, у вас там ще щось ще щось. А вони кажуть: не треба нам напарювати ваші Discovery, це все uh, даремна витрата грошей. Ми хочемо одразу систему. І взагалі, скажіть, скільки це буде коштувати зараз? Або, типу, до побачення. Uh, з мого досвіду, як на мене, краще все ж таки казати до побачення. Таким і подібним е, клієнтам, тому що нічого хорошого ні для них, ні для нас е, в результаті не буде. Тож повертаємось до нашого клієнта е, після прицела е, ми провели роботу зі свого боку. Запропонували провести Discovery. Е, клієнт в цьому випадку був до цього готовий. Він від, е, сам цього хотів, тому що він, по перше, хотів е, для себе зрозуміти краще свій бізнес. З боку технічної реалізації, на, наразі, і про, про те, що можна зробити в майбутньому, тому тут почався процес Discovery. Я хочу нагадати вам оцю діаграмку: це якраз з Architecture in Consulting воркшопу. А вона нам показує, як формується Architecture Vision документ, тому що. Основним артефактом будь-якого процесу Discovery у нас є Architecture Vision документ, тобто він описує е, поточну ситуацію, він описує всі знайдені нами констрейнти, консерни, ризики, рішення, які були прийняті, е, і, і від відповідно саму архітектуру, яку пропонується для того чи іншого рішення. От. Якщо дивитись на загальний процес, то він е, в принципі. Описує будь-який будь-який процес діскавлі, тобто не в не в тому плані, що будь-який процес, а для будь-якої системи або solution. У нашому випадку, коли ми працюємо з побудовою дата архітектури, тут багато чого з цього процесу ми скіпаємо, але основні моменти вони залишаються такі з такими самими. Тобто, ми починаємо цей процес з формування бізнес-голів фіч. Консортів констрейтів, формуємо драйвери, починаємо думати над рішеннями, тактиками, ідемо ітераційно, і формуємо в результаті architecture Vision. Тобто, якщо дивитись на процес, то він може бути поділений на декілька етапів. У нас є робота, яку ми робимо до початку самого процесу discovery, є робота, яку ми робимо в процесі, ну і є вже робота над документом після. Дуже важливо. Готуватися до процесу discovery. це прям must-have. Тобто, тут ми вивчаємо клієнта, ми вивчаємо всю ту інформацію, яку ми вже вчили встигли отримати. Ми готуємо для себе темплейти, ми готуємо для себе бачення, як спланувати роботу з клієнтом в який день з ким формувати мітинги. І так далі, тому що Discovery це теж не обмежений по часу процес. Зазвичай це один-два тижня, і там, в залежності від того, яка команда над цим процесом працює. Тому краще прийти, все ж таки, підготовленими в цьому конкретному випадку. Були підготовлені шаблони як самого документа Architecture Vision, Так, були підготовлені шаблони для Quality атрибут воркшопу, який був проведений. А, і ще раз. Зверну вашу увагу, що сам процес побудови архітектури віжно він ітераційний, тобто ми декілька разів повертаємось і проходимо через бачення майбутньої архітектури, перевіряючи ті драйвери, які ми з'ясували, наскільки воно все мачиться, наскільки взагалі можливо. Витримати ті функціональні, нефункціональні та інші вимоги, які у нас є з відповідною архітектурою. в результаті на кожному шагу такому кроці ітерації, ми можемо для себе зв'язок якісь додаткові ризики. Відповідно для них mitigation плани. Ми можемо там мати трейдофи, результати їх, і все це все це, все це фіксується. Як результат. Остання фаза це все ми починаємо вже документувати, формувати фінальний документ, але знову ж таки, повертаючись до нашого клієнта. В, у відповідності з сформованою сформованою плану цього Discovery В перший день вдалося отримати на мітинги основних ключових осіб компанії, і це дуже важливо, тому що. Варт, дуже важливо на початку проговорити про бізнес-цілі, бізнес-голс. А вони часто їх можуть проговорити самі люди, які відповідають за компанію. В цілому, це там CTO, CIO, хтось з ну Тобто люди, які займаються технічною частиною, вони будуть говорити про свої цілі. Ці цілі будуть обмежені, вони будуть технічні, вони будуть відповідно до той роботи, яку вони виконують. А люди, які відповідають за бізнес в цілому, за компанію в цілому, вони будуть говорити про цілі глобальні. І от краще їх почути на, на, на початку. Це дуже допоміжне, тому що оці цілі, які ми почуємо на початку ключові, краще потім просто доповнити фічами. А от уже фічі можуть описувати конкретні забаганки або, знову ж таки, голи, але вже більш там дрібних команд, учасників, частин, як то кажуть. От, тобто тут ми змогли сформувати основні, тобто, ми розбиваємо наш скуп, нашу роботу на основні етапи, які ми їх бачимо, і враховуючи те, що специфіка цього саме Discovery була в тому, що у нас купа різних систем, які треба інтегрувати і поєднати, тому відповідно агенда була зроблена так, що ми day, by day або декілька разів, або декілька команд на день мали мітинги і розпитували про існуючі системи. Коли я кажу, ми це зазвичай команди, і в цьому випадку це був бізнес-аналітик, дата архітект і девопс. От відповідно, ми зрозуміли, що система клієнта існуюча складається з основних таких систем: як репортингова система, як Car API, тобто, це стороння система з API доступом, яка дозволяє отримати інформацію про машини, які вони беруть в оренду, а вони їх там багато беруть. CRM це Dynamics Microsoft система, яку вони використовують для обліку всередині компанії. BDS – це дуже старесна система контролю, яка ще на DB2 побудована, з якою теж треба інтегруватися. І Motwin – це якраз система, яка дозволяє їм аналізувати ці будинки а, в розрізі а, того, з чого вони побудовані, хто там у них власники і так далі. ITVO, це система, яка дозволяє їх project менеджерам які відповідають за будівництво конкретно, трекати все, що стосується конкретних проєктів будівництва. Тобто, це там і матеріали, які використовуються, людогодини, години, плани, ну все, все, що стосується саме побудови. І LongView Power BI це їх репортингова система, яку ми також розглядаємо окремо. 에, стосовно 에, самих цих бізнес-голів, да? тобто, як тут вказано на картинки, да, ну, щоб до досягти мету, все ж треба її за застейтати. Ну і бізнес-голи не можуть бути такими, як просто там промоуд цел захопити цей всесвіт. Да? Це все ж таки вони мають бути реалістичними. 에, тому тут, після того як ми поспілкувалися з основними стейхолдерами. Ми зафіксували ці бізнес-голи, їх бажано мати все ж таки не дуже багато, але основна, основна біль, основна мета має бути зафіксована. Тому в цьому конкретному випадку ми говоримо про те, що основна, і ми її виділяємо як перша мета це Data Infrastructure Platform, вони хочуть побудувати нову платформу, вони хочуть поєднати всі компоненти разом, вони хочуть робити якісну аналітику і будувати репорти. Наступна мета це те, що вони хочуть е, оптимізувати існуючу інтеграцію. Е, третя бізнес мета це те, що вони хочуть мати всі свої дані як продукт і мати репортинг відкритим. Е, тому що зараз е, на поточній ситуації, коли ми починаємо ріскавері, говорити про дата як продукт тут важко в цьому конкретному випадку. Тому що е, дата ніде не описана за нею, ніхто не відповідає. Е, вона в різних форматах в різних, з різною гранулярністю. І назвати її продуктом ще неможливо, але мета така є. І е, Continuous Integration, Continuous Deployment це те, що відсутнє взагалі у клієнта. Він дуже цього хоче. Він вже зараз розуміє, як складно все це е, підтримувати, тому така мета поставлена. От, е, Якщо йти по кожній по кожні компоненті, а для нас це були мітинги з відповідними командами, то як результат цих мітингів, що ми намагалися з'ясувати? Тобто намагалися з'ясувати технічні деталі конкретної системи а також очікування вже цієї конкретної команди і знову ж таки мету, голи, якщо вони в них є. От, Відповідно, для першого компонента, який тут розглядається, це цей SQL reporting Server. Ми з'ясували, що він побудований на Microsoft SQL Server. Відповідно, процесинг на Microsoft SQL Integration Service. Це сервер з в якості Disaster Recovery там, з відповідним процесом бекапінгу, але ну, нічого специфічного, тобто класичний, старий, добрий SQL Server з репортінгом інтегрейшн сервісами. А, але це у них є основним, а, якби, single source of trust, тобто вtrс, тобто це основна, а, основний а, істочник source, все ж таки. Тобто вони спираються на це як а, істочник правди. Тобто, якщо дані в reporting сервіс завантажені, і репорт побудований на цих даних, це правильний репорт, це така поточна ситуація. В майбутньому вони хочуть інтегруватися з цією загальною системою, причому на перших етапах є вимога, окрім того, що дані поступають в нову цю загальну систему. Вони хочуть ці дані отримувати назад і складати в репортинг сервіс можливо, з, іншим, з іншою гранулярністю. І знову ж таки, всі репорти. Є така мета, хочуть перенести одразу на нову систему, тобто вже не тримати їх в старій системі. Які ж очікування? Очікування те, що в майбутньому, взагалі репортинг сервіс зникне, тобто, все буде в процесу десь новій системі, що до того часу система залишається як частина disaster recovery стратегії. Uh, що дані з CRM систем, які процесуються, можуть, як я, як я казав, назад повертатися. Ну і в майбутньому та нова система, яку uh, будемо будувати, вона вже має стати істочником правди, знову ж таки. Стосовно Car API, uh, тобто, як я вже казав раніше, це повністю external сервіс і е, На вхід, е, тобто, є можливість викликати API, щоб забрати інформацію. Е, е, командою написано Python скрипти, які це дозволяють зробити. Е, додаткова складність це те, що частина інформації поступає з Excel-файликів, і ця інформація е, якраз дозволяє поєднати е, людей і процеси всередині компанії з даними стороннього сервісу. От, Відповідно, наразі ми розуміємо, що треба переписати, треба якось змінити Python-скрипти, тому що, по-перше, вони там написані були досить недостатньо якісно, вони сапортуються просто все вручну. Нема ж, як я вже казав, ніякого ACD процесу. А, тобто, просто якщо людина, як, яка відповідає за запис цих скриптів сьогодні там у відпустці, воно просто не працює, і все, все це має бути е, адреснуто в новій системі. Сама ж команда хоче побачити, як е, такий процес може бути побудований в новій системі. Тут у нас з'являється вже слово Synapse, і воно почало з'являтися з перших днів. Тобто, коли ми. Прийшли на цей Discovery, Ми відповідно ще не розуміли, чи, що це буде синапс, чи це чи треба пропонувати синапс. Але, наприклад, CTO, а далі лідер е, основної команди е, починають нам говорити, що ми вас, е, типу, не пушуємо. Але нам би дуже було цікаво побачити. Е, от ми чули про синапс, Нам би дуже було цікаво побачити синапс як основу нової системи, і by the way, ми там ще. Отримали гроші від Microsoft, оскільки я пам'ятаю, там щось близько 200 тисяч доларів. І в принципі, тобто, навіть якщо це там буде коштувати більше грошей, ми не проти через те, що ну, фондує Microsoft. Тобто, у нас тут починає з'являтися Synapse. CRM-система як ще один компонент. Це Dynamics і це ну, стандартна CRM-система з склад... стандартним рівнем складності даних в цій системі, тому що зазвичай а, дані в CRM ках вони розкидані там по величезній кількості ентітів, об'єктів. Процеси це теж вони зазвичай дуже специфічні. інтегруватися з ними не просто і а, розуміння про це також має бути. тобто, для нас фактично на перших цих етапах інтеграції CRM залишиться просто блекбоксом. Ми маємо забрати дані, ті на які вказує клієнт, і це тільки частина там даних на початку процесу. Ти скласти в нову систему і повернути в репортинг сервіс з іншим рівнем гранулярності. Наступний компонент це оцей імотвін, тобто, це та система, яка дозволяє їм аналізувати існуючі. Існуючу ситуацію в на ринку нерухомості. Тобто стороння а, фірма дозволяє їм, грубо кажучи, переводити двомірні карти а, мапи, як у в тримірні, і при цьому одразу вони наповнені інформацією а, не тільки про те, а, наприклад, з яких складових складається той чи інший будинок, а, там який в нього фундамент, яка там кровля і так далі. А також ця система додатково дозволяє додати інформацію про мешканців, про те, хто володіє. Або там, наприклад, навіть якщо нещодавно там, помер власник якогось будиночку, і там нема кому на нього на то майно претендувати, тобто ця інформація також ними збирається і складається. Тут у нас з'являються перші е, згадування про геореференси даних. І про те, що е, нова система має вміти з ними теж працювати, і це для нас теж важливо. Якщо дивитись на цю систему всередині, то фактично це е, стороння компанія е, формує json і бісон файли е, з цими е, переведеними е, мапами. І shape-файли. Ці файли завантажуються в MongoDB і складаються через QGIS для можливості показу в Power BI. Відповідно, в MongoDB є ще скрипти, які процесяться, які оркеструються Airflow. Фактично для нас це ще одна точка інтеграції. В цьому випадку це вже Mongo і це json дані. ITVO-система вона базується на Microsoft SQL сервері, на якому побудований, тобто це знову ж стороння система. на цій сторонній організації на базі Microsoft SQL серверу побудовані Data Warehouse. Якби інтеграція тут не має бути складною, але проблема в тому, що вони одночасно використовують дві версії цієї системи. Типу, бейзлайн і версія 4.0, а ці системи між собою взагалі ніяк. Тобто, навіть оскільки навіть враховуючи те, що це системи одного і того ж стороннього розробника, вони між собою, тобто ти не можеш навіть мігрувати з бейзлайну в 4.0, тобто вони настільки різні, що тобі треба одночасно, якщо ти працюєш з двома версіями системи, забирати дані з двох цих різних систем, і потім якимось чимось чином ці дані між собою поєднувати. От, тому це про ITVO компоненту. Longview – це компонента, яка використовується клієнтом для репортингу, і це реальна старезна система. Але вона має особливість, яку не мають навіть той самий Power BI. Тобто LongView-система, окрім візуалізації і можливості показати дані у вигляді репортів і якихось візуалізацій. Вона дозволяє змінювати дані в системі. Тобто, фактично, от ми у нас є табличка, ми з нею беремо дані, візуалізуємо. То в Power BI ми можемо тільки візуалізувати, Ми не можемо нічого назад записати в таблицю. То LongView це дозволяє. Вона дозволяє через інтерфейс, через свій UI змінювати дані. Дивна система, як на мене, але вони до неї звикли і вони нею досить ефективно користуються. От. Це стосовно тих компонентів, які ми розібрали під час Discovery Хотілося тут зупинитися знову і розказати про інший приклад, який стався на іншому, про який на який би я хотів звернути увагу. Про це про те, що. Треба на discovery і на подібних процесах треба все ж таки працювати командою. Що в нас сталося в одному випадку? Це ще доковідний був період, коли ми їздили на онсайти. Відповідно, приїхали на двохтижневий онсайт. В команді був бізнес-аналітик, були два дата архітектора, і був client Success Partner, якщо я правильно пам'ятаю назву. Ці позиції. І а, в, на кожен день так само у нас була агенда. У нас а, ми працювали на різних колах, і оскільки клієнт досить великий, команд багато, ми розділяли і не, не на всі мітинги ходили ці, цілою командою. Тому бізнес-аналітик ходив на одні, на одні мітинги. Я там, як дата, архітект, на інші. І так сталося, що з іншим архітектором. Із і технічним спеціалістом ми постійно а, робили сінк, там приходячи в готелі а, ввечері, тобто ми постійно а, проговорювали, хто про що говорив. А от якось на бізнес-аналітика в цей момент поклалася, що ну, вона просто зробить свою роботу якісно і ми якби отримаємо результати. І коли, десь під кінець цього Discovery ми вже сіли а, в готелі ввечері готуватися до фінальної презентації клієнту. На питання до бізнес аналітика «А де, будь ласка, свої артефакти?», ми не отримали нічого. Тобто, бізнес-аналітик до цього моменту нарисував майлстоуни, як вона їх бачить. І це був просто. Ну для нас це ну, звичайно був такий епізод не досить приємний, тому що величезна частина роботи, яку ми вважали, вже виконана, вона була не виконана, і ну тобто, це про відсутність колаборації. Тобто, треба все ж таки один одного питати аж. А як у тебе, а я тут почув це, а я почув це, і тоді ця робота буде більш продуктивною. Так, повертаємось назад. Я зараз трошки пришвидшусь, щоб встигнути за 10 хвилин добити презенташечку. Тобто, з того, що ми проговорили, ми коли ми от кожен день працюючи з клієнтом. Ми для себе одразу виписуємо основні use кейси, які ми бачимо. Ми можемо зрозуміти фічі, які треба буде реалізувати, і всю цю, цю інформацію фіксуємо. Я, так як і в нашому тренінгу, пропоную фіксувати їх з відповідною нумерацією, Дуже легко потім посилатися в документі на конкретний use case, конкретний бізнес-гол або там constraint і, і так далі. Тобто тут ми зафіксували use кейси. Я не буду знову по ним проходити, бо. Не встигну, але вони зафіксовані, вони відносяться до конкретної системи, до конкретної фічі, вони описані. Відповідно, під час знову ж таки цієї роботи у нас з'являються констренти, архітектурні констрейнти, і це ті рішення, на які ми не або не можемо взагалі впливати, або можемо впливати тільки частково, і ми нічого не можемо з цим зробити. Але вони будуть впливати на наш архітектурний віжен в результаті. І в цьому випадку такими констрентами були те, що під час Discovery нам сказали, що репортинг сервіс 100% залишається, як він є зараз. Ми нічого з ним не зробимо. Ми не можемо, там, я не знаю, доліпити до нього, там change data capture або ще щось інше. Ми його не чіпаємо. Ще один констрейнт, який ми з'ясували, це те, що клієнт це взагалі не софтверна компанія. Тобто тут е, нема CICD процесу, нема процесу роботи з, там, з беклогом, що таке взагалі беклог, і так далі. Тобто, це теж є для нас констрейнтом, тому що нам треба буде це або пояснювати, або будувати відповідно процеси, або пропонувати їх будувати відповідно до того, що це не софтверна компанія, тобто тут тобто, або вчити, або спрощувати. SQL як основна мова, з якою хоче і далі працювати компанія. Тому що вони не софтверні компанії, а з Excel вони працюють досить добре. Існуючий репортинг сервер, сервер вони можуть кваряти з SQL, і вони хочуть залишатися також з SQL це, це є таке побажання. Longview вони не бачать для себе як опцію для заміни наразі. І, знову ж таки, от я вже вдруге кажу, це ці геореференци дані, які в нас з'явилися, які треба процесити. І у нас з'являються консерни. Тобто ккансьорни це, це вже знову ж таки те, що більше з нашого боку, як архітекторів, з'являється. І це те, що ми не можемо зафіксувати чітко в функціональних або нефункціональних вимогах, але знову ж таки це інформація важлива, і ми будемо її враховувати, коли будемо ітераційно йти і будувати нашу архітектурну віжу. в цьому випадку. В якості кансьорнах у нас з'являється синапс. Тому що, в принципі, ми починали не думаючи про нього, але ми дуже часто про нього почули. І в принципі, нас тут пушили на Synapse. І, як з'ясувалося, ми його і запропонували, але не тільки через те, що нас на нього пушили, він дійсно класно дозволив інтегруватися. Це Power bi ліцензія. Тобто, сам Power BI, це можна віднести як там до функціональних вимог. Але от як з яким саме рівнем ліцензії заходити, це все ж таки консерн, тому що. Звичайно, хотілося б там мати преміум капасіті але це 5 тисяч доларів на місяць, і можливо, все ж таки можна буде бійтися там про ліцензію. А, або десь навіть в якихось випадках фрі. Але це для нас консорт. І оцей дата менеджмент. це купа інформації, яка бігає в Excelках, і це реально дуже зручно для клієнта, але це не нормально для систем, які будуються. Тобто це теж нас концерт. Uh, тому ми фіксуємо констренти, фіксуємо консорни. І ще один приклад uh, з інших uh, проєктів. Uh, він про те, uh, знову ж таки, він про важливість discovery і про те, що іноді ми дійсно навіть самі uh, йдемо на uh, новий проєкт без Discovery. І, от, наприклад, як в цьому випадку, тобто, клієнт прийшов до нас uh, з потребою в міграції даних, і він каже: в мене ці бази це MySQL, це Postgres, і там всього 5% Microsoft SQL Server баз. Я хочу їх мігрувати з AWS Сважор. Допоможіть мені з цим. Тобто, ну для нас це виглядає ну, реально як дуже легко. Божечки, ну це ж ну MySQL, Postgres, Ну що там може бути? Зазвичай це бази там по 10 по 20 гігабайт. Там я не знаю, вони там часто сапортують якісь веб-аплікації, чи там якісь логи зберігають. Ну тобто, аналізуючи, ти не бачиш ніде ніяких проблем, тому що все виглядає дуже просто, але трошки поглибшивши в вимоги в, якби, в те, що є у клієнта, що з'ясувалося? По-перше, об'єм даних, це вперше в першому житті, коли я побачив MySQL базу даних з 10 байтами, і їх там. Помоє 5 чи 6, 6, 10 терабайт в MySQL. Тобто, це ну це big data, як то кажуть, на яку ми заслуговуємо, але вона тут є. І різниця між міграцією MySQL, скажімо, на 20 гігабайт, і міграцією MySQL на 10 терабайт. Вона величезна, вона реально величезна. Тобто, там навіть віртуалка, на якій воно крутиться, це 96 CPU, це терабайт раму, і ну це вже не тривіальна, проста задача. Кількість баз даних, а їх з'ясувалося 426, і це вже знову ж таки трошки інша задача, да? коли ми мігруємо 10-20 баз, чи ми мігруємо 426 баз. Як бази між собою поєднані? Як з'ясувалося, і тут на цій схемі ви можете побачити, а, всі ці бази бази поєднані не всі, а оці основні, які по 10-12 терабайт. Вони поєднані між собою реплікацією. І ця реплікація йде з однієї в іншу, потім перетикає в іншу. є... А, Реплікація, яка зроблена з базами з іншим чарактером uh, сетом всередині, і ну тобто, задача взагалі перестає бути тривіальною. Коли ти зрозумієш, uh, що це має бути міграція, а значить, ці системи one by one мають перелізти за весу а там так само бути поєднані в таку реплікацію, тому що це є кор взагалі їх бізнесу, інакше воно в них не буде взагалі працювати. А вимога від клієнта це просто рехостінг, реплатформінг, і ми нічого не можемо інше зробити. Це зовсім інша зрадача. Disaster рекавері план, з яким вони хочуть мати е бек-реплікацію з ажура в АВС на всяк випадок. Це ще одна складність. Ну і вже як вишенка на торті, це те, що все це має бути в ажурі під клаудоадопшн фреймворком. Відповідно, вся інфраструктура у нас іде, як, як код описана. Ну і те, що з'ясувалося під час міграції, ми все-таки пішли на цей проєкт. Ми робили міграцію, і під час міграції з'ясувалося, що, наприклад, ажур сервіси вони не тягнуть і вони не відповідають тому, про що задекларовано Microsoft. Тут були випадки, коли Microsoft і Support-тіма окремо під цього клієнта змінювали налаштування сервісів, як, наприклад, Database Migration Service, вони збільшували в 10 разів. Потужність інфраструктури під капотом, і воно все одно не запрацювало. Ну, якби, я ж кажу, до цих всіх моментів треба бути готовим, і, і, і воно тобто, це зовсім інший проєкт. Тобто, якщо просто після пресейла йти на таку міграцію, ми можемо дуже-дуже попасти там або на гроші, або на час, або на вибачте, я трошечки відволікся. Або на нашу репутацію. Е, так, повертаємось е, назад. Е, як на мене, найцікавіша час частина е, Discovery процесу це Quality Attribute Workshop, який ми проводимо, і ми тут працюємо з нефункціональними вимогами. В цьому випадку клієнту взагалі він зайшов дуже сильно, тому що вони змогли подивитися з різних боків на всю свою існуючу систему на те, як вона може бути в майбутнє, оцінити і так далі. Класичний Quality атрибут воркшоп він проводиться так, що ми формуємо разом з стейкхолдерами, з клієнтами. Формуємо відповідні сценарії. Ми по ним проходимось. Ми аналізуємо, робимо трейдофи, Іноді навіть сперечаємося, формуємо якесь рішення, його фіксуємо. В цьому випадку, оскільки у нас вже було зафіксовано, що клієнт не, не є софтверною компанією, а було прийнято рішення. Ми на quality Attribute Workshop» прийшли з готовими сценаріями. Ми повністю розписали фічами, розширили кожну бізнес Goal», і під кожну цю фічу ми розписали самі «Quality атрибути, всі, які ми побачили, зрозуміли на той момент. Отак от виглядає класично сценарій е, кожного кваліті атрибуту. І е, все, що ми робили під час цього кваліті атрибуту воркшопу. Тобто, от, наприклад, е, ми приходимо з першої фічі, це Enterprise Data Warehouse, і починаємо клієнту казати: дивіться, ми будемо будувати новий Data Warehouse. Як ви вважаєте, яка е, там для вас, наприклад, авіалабіліті? Він має бути доступний 24 на 7 чи ні? Починаємо задавати додаткові питання стосовно цього. І там, наприклад, ну, класичні питання, там скалабіліті, да, або real-time процесінг, який зазвичай клієнт каже: мені треба, щоб воно було в real-time, а потім можна з'ясувати, що і 10 хвилин це окей. Тобто, всі ці штуки вони уточнюються, уточнюються під час Quality атрибут воркшопу. А для нас ми формуємо нефункціональні вимоги. Причому ми цей Quality атрибут Workshop дозволяє нам їх сформувати. З пріоритизацією, і для чого це треба? Тому що зазвичай нефункціональних вимог їх досить багато. Покрити їх всі відповідним архітектурним баченням ну, часто неможливо, тому наша задача буде покрити основні кволіті атрибути, ті, що з найвищим пріоритетом, і не забувати про бізнес голи, з якого ми це все почали. Тому, повертаючись на тріш, не повертаючись, а вже переходячи до архітектурного документа, який ми будували ще раз повторюю ітераційно, формуючи при цьому знаходячи ризики тридофи, повертаючись знову до наших констр... Тобто ми постійно на нас впливали наші кансорні констрейнти, функціональні вимоги, ми використовували різні тактики і випрацьовували наше рішення. А, рішення були тут а, відокремлені, як, наприклад, рішення, як організувати даталейк, які мають бути тут зони, як буде розподілена а, дані на кожній зоні. Чому саме так, який формат, так і, наприклад, рішення по інтеграції. Наприклад, інтеграція з Microsoft SQL Server, було прийнято рішення зробити її максимально простою. Тобто, це пайплайн. Сінафс пайплайн, який забирає дані або інкрементально, або full з репортинг сервісу складає відповідний. Бронз-леєр нашого даталейку. Так само було рішення прийнято для роботи з даними, і тут у нас починає вступати в роботу вже наш синапс, який тут ще був просто як даталейк як частина синапса, але даталейк може бути не частина синапса. То тут ми вже починаємо пропонувати рішення, які. Спираються на, на Synapse, на Сайнап Сінапс. Сайнапсин знає, хто його називає. Uh, у випадку інтеграції, наприклад, з Twin системою. Ми кажемо, що замість MongoDB ми використаємо Azure Cosmos DB з MongoDB API, і ми використаємо HTTP Azure Synapse Link. Що це за штука така? Вона дозволяє uh, робити real тайм ETL без Необхідності написання цього ІТЕЛю і без необхідності взагалі втручання. Тобто це, грубо кажучи, аналог CDC, тобто Change Data Capture процесу, коли uh, Synapse сам знає дані, які змінилися в ажурі, і може їх скласти нам відповідний контейнер в нашому даталейку. Причому uh, це стандарт. Це Hybrid Transaction Analytic Processing, тобто дані у нас фактично з OLTP репрезентації, приходять сюди вже в olap репрезентації Таке саме не таке саме, а подібне рішення у нас для інтеграції з CRM-системою, і це знову ж таки Synapse, тому що ми вирішуємо використовувати датаверс для формалізації опису всіх структур, які нам потрібно мати в даталейку. Це наш мастер дата модель так звана, і Synapse має е, лінк до датаверсу, знову ж таки, з нон-код, можливості побудови ІTля. Всі дані, які з'являються нові в датаверсі, автоматично складаються нам в ровлеї у нашого даталейку. Стосовно інтеграції з API, це пайплайн, який дозволяє ау аутентифікуватися на API, забрати дані, підпроцеснути їх, скласти знову ж таки в наш бронс-леєр. Ми приймаємо рішення про те, як ми працюємо з даними між нашими леєрами, тому що у нас Synapse, у нас є SQL пули у нас є Spark пули Ми можемо починати ці дані процесити так, як нам треба. Тому ми пропонуємо використовувати External Data Source, Ми пропонуємо використовувати create external data source. Ой, create external table as select та інше. Те саме про обробку даних між леєрами і формування вже golden layer, так званого layer, presentation layer, Звідки ми можемо брати вже наші, документ, наші дані сформовані у вигляді відповідної модельки? А тут наприклад, ми показуємо, що ми будемо будувати view, тому що ми пам'ятаємо, що вони хочуть працювати далі з SQL, Тому у нас будуть on top of наш паркет, on top of наш data lake, Формуємо view, для клієнта. Залишаються всі ті самі view, він працює з SQL, як він працював до того. Для CICD ми приймаємо рішення, що це в нас Azure DevOps. Ми пропонуємо бачення. Ми кажемо, що у нас все під Visual Studio, у нас є білд пайплайни у нас є реліз-пайплайни, у нас є артефакти, у нас є декілька інварментів. У нас починає з'являтися CI-CD процес. Стосовно security, ми пояснюємо, як ми. Відпрацьовуємо quality атриб'юти, які стосуються security, тобто, що в нас є там in rest, in transit, як ми авторизуємося, аутентифікуємось, як ми хендлимо GDPR, про який вони дізналися від нас, але <смістичні> сказали, що це їм, звичайно ж, треба. От як ми все це афектом? І ми приходимо до нашого architecture vision, коли ми вже ітераційно пройшли, сформували оці decision рішення. І склали в одне бачення. Тобто, нарешті, у нас з'являється наша дата архітектура майбутнього рішення, яке мож, може бути реалізовано. Одну секундочку. Е і як ви бачите, у нас все ж таки з'являється синапс як основна частина. Я вибачаю ще раз. Е як, як основний компонент цієї системи і далі, з використовуючи оці інтеграції, описані нами в рішенні, ми можемо легко інтегруватися з існуючими системами, плюс Dataverse, окрім того, що він нам закриває нашу інтеграцію з Microsoft Dynamics. Він дозволяє інтегруватися з Excel. Все це під CICD, все це під перв'ю на майбутнє. Active Directory, Кивалти, це те, що ми знову ж одразу пропонуємо використовувати. Як частина знову ж таки покриття а, security аспектів. У нас Power BI, у нас залишається їх view, і, відповідно, ми маємо Vision. А, як додаткову інформацію, ми показуємо на чому будується. Тобто, ми розказуємо, чому ми пропонуємо використати той чи інший компонент, для чого все це також описуємо. Ну і звичайно, ми я трошки вже перебрав по часу. Звичайно, out of scope для цієї презентації це було. Ти, які тактики використовувалися, як ми їх опрацьовували, як ми формували оці конкретні рішення, який був трудов аналіз, які були ризики ризики і відповідно роудмап імплементації. Я, можливо, колись, якщо буде комусь цікаво, буде від фідбек відповідний по цій сесії, я можу це також більш детально розповісти. Але на чому хотілося да, так показати, знову ж таки, закцентувати увагу, що от таке архітектурне бачення у нас формується. Навіть коли ми починаємо за такої червоної лінії. О, це все з мого боку. Якщо у нас є час на якісь питання, то будь ласка.